64 року. Полонили його, Федор. Оточили його. Гніздо оце, його бігло. І не випускають його бігло. Через те, я думаю, що треба подати далі нам провести одну акцію, щоб прибрати Барковиців, щоб не випустили із вольєра Ігоря Федоровича. Я думаю, що такий час не зриває, тому що один випадок вчора Автомайдан провів таку акцію. Ви знаєте, ми морально їх перемогли. Буквально два десятки автомайданівців перемогли десь півсотні беркутівців, які прийшли за сатанілими очима, вовчими. Вони думали, що вони світ тримають на плечах.